тридцятник. Так тут називають головну подію цього року – ювілей театру «Ві». Його колектив планує відзначити гучно та яскраво. І святкування розпочали відкриттям 31-го театрального сезону. Актори за кулісами якраз готуються до виходу на сцену. Новий сезон відкриває радіо «Гамлет». Нетипова вистава-експеримент за п'єсою Вільяма Шекспіра відрізняється від класичної версії. І головне її завдання – викликати найрізноманітніші відчуття у глядача. Мені було цікаво попрацювати по-інакшому. Чому саме радіо «Гамлет», наприклад, в нас немає привида, в нас немає батька, в нас є радіохвилі, які «Гамлет» ловить, тобто його божевілля, воно якби радіохвилею в його голові і існує. Постане також помста. Помста? Кому? Молодшим. Образ Гамлета на сцені втілив актор Ростислав Анасійчук. Роль подобається, хоч і давалась доволі нелегко, зізнається актор, адже його Гамлет, хоч і має деякі схожі риси, все ж надто відрізняється від класичного. Мій Гамлет, він сам втратив себе. Він не бачить себе в цьому світі, тобто він не може себе знайти в цьому світі. Він не може нікому довіряти і... Це все призводить до того, що він стає проти цього світу. Змін зазнали інші герої п'єси. Так режисерка вирішила відкрити Шекспіра через жіночі архетипи. Саме так персонаж батька Гамлета перетворився на матір. Це був для мене великий сюрприз, коли режисер мені запропонував не роль Гертруди, на яку я сподівалася, що я буду грати королеву, але мати Гамлета. Але вона вирішила, що вона хоче, щоб в нас трішки був такий світ матріархату. Тому Клавдія саме жінка, основний протагоніст, жінка у цій виставі. Такі експерименти творчій команді до душі. Сподіваються, вподобають некласичного Гамлета і глядачі. Щоб глядач пішов додому з великими питаннями, хто тут є добром, хто злом і на чиєму я боці. Це найголовніше, що ми ставимо перед глядачем. Загалом театр «Ві» обіцяє святкувати ювілей творчо та яскраво, тож готує чимало сюрпризів. За этот сезон планируется очень много интерактивов, очень интересных локаций, очень много интересных людей, персонажей, артистов, режиссеров из других театров, которые будут приезжать и показывать свои лучшие спектакли на этой сцене. Это Львовский театр, Киевский. Зміну ювілейний рік зазнає не тільки репертуар, а й саме приміщення театру. Так, напередодні відкриття сезону тут з'явилась нова інсталяція, яка присвячена історії театру. Є прекрасна актриса, яка необична актриса. Це як ніби уособлення самого театру, який постійно молоде і постійно бажає чогось кращого та вищого. На його фоні стоїть перша табличка цього здання. Тут, зрозуміло, наш супертелевізор, який нам говорить про те, що серце, у театру завжди живе серце, воно пульсирує. На стіні перші афіші театру, а поруч – архівні світлини. Локація інтерактивна, тож відвідувачам пропонують використовувати її як фотозону. У театрі обіцяють постійно її доповнювати та облаштувати ще кілька цікавих локацій. Карина Тімко, Віталій Подолян, ТВ5.